Доброго дня, наші любі садівники і садівниці. Скажіть, чи знаєте, як правильно восени викупити цибулини жоржин? А коли викупили, то як краще зберегти цибулини до весняної посадки? На ці питання надасть відповіді сьогоднішнє відео. Мене звуть Анжела, і я навчу ваші квіти цвісти довго і рясно. Батьківщина жоржин – тропічна Мексика, де земля не промерзає взимку. Бульби жоржин тендітні, погано переносять вогкість, нестійкі до захворювань та шкідників. Садівники, які люблять ризик, залишають бульби жоржин на зиму у відкритому ґрунті, утеплюють його зверху, але до весни за таких умов доживають далеко не всі жоржини. Саме тому рекомендується викупити жоржини і зберігати їх зимою в приміщенні. Найкращий час для цієї процедури – жовтень. Викопувати слід після перших заморозків, тоді підземна частина буде вже достиглою і готовою до стану спокою. Алгоритм викопування такий. За сухої та сонячної погоди спочатку зрізують стебла, залишаючи 10 см над поверхнею. Потім жоржину обережно обкопують і дуже обережно дістають з землі, не тягнуть і не смикають, щоб не відірвати стебло. Після цього бульби промивають водою та підсушують. Коли вони висохнуть, слід обстежити їх, відібрати і викинути хворі або уражені шкідниками. Якщо є підгнивші або зламані ділянки коренів, їх підчищають та знезаражують. Приміщення, де будуть зимувати жоржини, необхідно створити сприятливі для них умови. Оптимальна температура буде від 3 до 10 градусів тепла, а вогкість – 60-70%. Якщо повітря сухе, бульби слід час від часу трохи зволожувати. І ще один важливий чинник – відсутність природного освітлення, тому що під дією сонячного світла бульби передчасно проростуть. Таким чином ми можемо зберігати жоржини на балконі або лоджії, у підвалі, в коморі або кімнаті, яка не опалюється. Важливе зауваження – пакети для зберігання бульб жоржин не підходять. Краще взяти ємність, де у них менше можливості загнити – картонну коробку, відро або ящик. А що ж покласти всередину? Пропонуємо вам на вибір кілька засобів, які добре підійдуть, як постіль для сплячих жоржин. Найпоширеніший спосіб – це пересипання бульб тирсою. Бажано використовувати хвойну тирсу, яка має бактерицидні властивості. На дно ємності насипають шар тирси, потім кладуть бульби і засипають тирсою зверху. Бульби можна покласти в кілька шарів. Також поширене зберігання в ґрунті. Та майте на увазі, що в ґрунті можуть бути шкідники або патогенні бактерії, тому його слід спочатку знезаразити, прожарити або проморозити, а потім вже вкладати бульби. Можна пересипати і великозернистим річним піском, але в такому разі бульби необхідно зволожувати, тому що пісок витягує воду. Добре підійдуть для зберігання агроперліт або вермікуліт, а ще мох з фагном. Унікальний природний матеріал, який забезпечує гарний повітрообмін, попереджає загнивання і добре утримує вологу. Цікавий засіб зберігання жоржин – занурення в розплавлений на водяній бані парафін, однократне чи за необхідністю двократне. Занурювати треба не більше, ніж на секунду. Парафін не дає воді випаратися цибулини. І за таким принципом працює і занурення бульб до глиняної бовтанки. Глину розводять водою до стану сметани. Занурюють бульби і сушать у приміщенні 2-3 дні. Тепер ви знаєте, що зробити, щоб перетворити цибулини жоржин на сплячих красунь, а не на півживих, погризаних шкідниками чудовиськ. Бажаю, щоб всі ваші жоржини успішно перезимували і наступного року подарували вам свою яскраву красу. Напишіть коментар. Якщо він збере чемпіонську кількість вподобайок, то Агромаркет подарує вам 100 бонусних гривень. А ще поставте вподобайку і підпишіться на наш канал. Буду щиро вдячна. До наступної зустрічі. Пока-пока.